у глухих куточках наших будинків ховаються найтемніші страхи. Тіні, шорохи в темряві. Часом вони виявляються не просто грою уяви. 1977 року в будинку на Грін-стріт в Енфілді, Лондон, сталося щось, що змусило весь світ здригнутися від жаху. Це історія про сім'ю, яка опинилася в самому епіцентрі одного з найстрашніших і найзагадковіших випадків полтергейсту. Сім'я Ходжсон, звичайна лондонська сім'я, зіткнулася з незрозумілим. Перрі Ходжсон, мати без чоловіка, виховувала 4 дітей. Їхнє життя було таким самим, як і в багатьох інших сімей. Доки однієї ночі тишу не порушив дивний стук. Спершу Перрі вирішила, що це просто пустощі дітей. Але незабаром вона зрозуміла, що відбувається щось значно страшніше. Стукіт повторювався щоночі, посилювався, перетворюючись на удари, що виходили зі стін і підлоги. Меблі почали рухатися самі по собі, стільці переверталися, а ліжка тряслися. Але найжахливішим стало те, що відбувалося з Джанет, однією з доньок Перрі. Одного разу вночі, на очах у всіх, Джанет почала левітувати над своїм ліжком, наче її піднімала невидима сила. Шорохи, шепіт, звуки, що немов би виходили з нізвідки, стали звичайною справою в будинку Ходжсонів. Але полтергейст не обмежувався лише фізичними проявами. У будинку почали лунати дивні голоси. Вони лунали невідомими мовами, грубо і загрозливо, ніби щось темне говорило через стіни. Ці явища не були плодом уяви. Їх чули сусіди, поліцейські, журналісти, які прибули висвітлювати те, що відбувається. Ця історія швидко стала відомою не тільки у Великій Британії, а й по всьому світу. До будинку почали стікатися дослідники паранормального, журналісти та просто допитливі. Перрі Ходжсон звернулася по допомогу до відомих дослідників Еда та Лоррейн Уоррен, які підтвердили – сім'я зіткнулася з чимось справді зловісним. Їхні висновки шокували багатьох, адже Уоррени вважалися одними з найкращих експертів у галузі паранормального. Уоррени зафіксували численні докази присутності полтергейсту. Камери зафіксували рухомі предмети, записали дивні звуки і голоси. Однак, навіть серед фахівців знайшлися ті, хто сумнівався в достовірності цих явищ. Скептики стверджували, що діти могли симулювати те, що відбувається. Але як пояснити настільки страшні і лякаючі події, які відбувалися на очах у десятків свідків? Енфілдські привиди стали частиною великого кола подібних явищ по всьому світу. Чи можемо ми провести паралелі між ними? Від справи полтергейста в Амітивіллі до лякаючих історій з інших частин світу. Всі ці випадки змушують замислитися над тим, що ми насправді знаємо про світ навколо нас. Скептики можуть стверджувати, що це лише витвори уяви або містифікації, але кількість свідків і серйозність подій залишають мало місця для сумнівів. Історія енфілдських привидів залишається однією з найбільш обговорюваних у світі паранормального. Незалежно від того, вірите ви в полтергейсти чи ні, ці події залишають за собою безліч запитань. Що насправді відбувалося в будинку Ходжсонів? Чи були це витівки людського розуму або ж темні сили дійсно знайшли собі притулок у цьому будинку? Сім'я Ходжсон назавжди залишилася в історії паранормальних явищ. Їхню історію було екранізовано. Вона стала натхненням для безлічі фільмів і серіалів.
Але те, що відбувалося в Енфілді, нагадує нам, світ сповнений таємниць, і іноді вони ближчі, ніж ми можемо собі уявити. Якщо вам цікаві історії, сповнені містики та моторошності, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Наступна історія може бути ще більш лякаючою. Можливо, саме ви допоможете розгадати одну з цих таємниць. Дякую за перегляд. Thank you.